Розумієте, справа не в тому, коли б'ють там руками і ногами. Цього, слава Богу, до цього не дійшло. Але було вчинено фізичні дії для того, щоб видалити народного депутата та просто звичайного громадянина з зали. По-першому, завжди має бути спочатку застосовані інші форми впливу. А звернення, щоб я там самостійно покинув це, якщо вже говорити про видалення. Але перед тим треба було зробити стягнення, тобто штрафувати, то що називається в простому народному розумінні цього слова. До речі, народні депутати, як і всі громадяни України, підлягають звичайному і простому підходу, так як штраф. Цього було не було здійснено, не було попереджено, не було з'ясовано, в чому полягали мої правопорушення. Я не міг це з'ясувати, суддя не міг це мені пояснити. І врешті-решт працівники Беркуту і змішано разом з ОМОНом мене затримали і незаконно утримували в межах цього суду протягом 20 хвилин, протягом 10 хвилин, що зафіксовано я на відео у колеги народного депутата пана Ухолова. Таким чином, це було порушення всього, що тільки можна було порушити. Але повірте, я цьому не дивуюсь. Це нормальний тік справ. Добре, дякуємо, що хоча б не стріляють через одного, кожного десятого не починають розстрілювати, бо це стиль і методи діяльності нинішньої влади. Добре, що хоча б шахти не кидають. Ну, я думаю, що це буде не за горами. А чому не виходили? Я не маю. Я сидів, працював з телефоном, тому що ну що робити, коли йде постійне порушення закону, принаймні це треба фіксувати. І він підняв мене, почав прізвище з'ясовувати. Я хотів у нього з'ясувати, з яких підстав я мушу йому називати своє прізвище і ім'я. З які підстави. Я не в процесі, я не свідок, я не обвинувачений, я не підозрюваний, я не прокурор, я не адвокат. З яких підстав я маю називати своє прізвище і ім'я? Якщо він вважає, що я щось порушив, він має мені сформулювати. Формулювання жодного не було. Просто сказав, що порушення якесь було там, і за це порушення треба видалити. Сказав, що це сталося тільки через те, що там була присутня Анна Северінсен. Хоча ще раз кажу, ситуація в залі була абсолютно тяжкою і здискредитованою вже після того, як всі свідки захисту до одного були відхилені. До одного. Навіть того, кого почали допитувати, Михайла Лєвінського допитували, його навіть вилучили з процесу. Тобто прокуратура їх допитала, а в суд на вимогу захисту. І хоча б була б дотримана, я не знаю, часів пізнього кучмізму, оця диверсифікація, хоча б ну, просили 20, дали 2. Просили 20, отримали конфігурацію з трьох пальців. Це є підхід нинішньої судової системи. На превеликий жаль, він працює скрізь і по всьому. І я хочу сказати, на жаль, ніхто від цього не застрахований. Ні ми з вами, ні я, ні будь-хто від вибриків нинішнього режиму.